Друзі, подивіться, яку я смачну вкусняшку зробив для Ніки, вона ще не знає. Ось так. Може, хтось здогадається, що це таке? Це сонечко, сонечко. Світа. Зараз я її піду. Раніше десь призвав. Малий кричить, піпець, блін. Ну ти не знаєш, що тут. А я вижу, там щось сонечко якесь нарисоване. Откуда ти знаєш? А там просвічується тінь. Да? Да, там сонечко, точно, тут усе тінь, прикиньте, блін. На. Вау! Ну воно чуть-чуть поправити його треба. Отак, поки я доніс. Это сонечко? Да. Гарячий гамбургер. Ну він уже, наверное, не гарячий. Під дольки персик. Вау, вот это да, ще кофе не хватає. Кофе немає, я зробив тобі другу штуку. Какую? А? Сейчас покажу. Артур? А? Вот. Это коктейль? Да, это коктейль. Я туда алкоголя еще намешал. Какого? Ром. Вау! Да я шучу! Ты что? О, блин. Я уже... Ну, удобно, да, держать? Давай я его, может, что ты его уже... Я себя чувствую какой-то богиней. Нефертити. Ну да, дитинка на это, на груди. Ты видишь, как папа за мамой поухаживал, и Лёлика аж перестал плакать даже. Бачишь, да. Может, он мой голос просто, поняла? Он, наверное, запоминает мой голос, когда я бубню. И Женя звонил из Финляндии, сказал, ну, знаю, да. Сказав, что надо на Ютубе ставить этот звук, шум. Шум для дитини. И там типа шум, как то он в животике, прикинь? И оно ему помогает заснуть. Да. І у нього, у Руслани, каже, що дитина в її руках у мами засинає на груді швидше, ніж він бере батько в руки. Бо, типа, дитина чує серце мами. Так, це правда. Да? Це мама, а мене теж так. Ну, це ж правда, все, він лежить. Оце тільки, що мені Женя сказав. І дивись, лежить з відкритими глазами, ребята, і все одно. Він же, коли у животики, то він же слышить конкретно твоє серцебиение. І потім... Когда ты его прикладываешь к груди, он слышит твое сердцебиение и успокаивается, да, да, да. У тебя на руках. Да, это мне мама говорила тоже такое. Ну, уже хрестить скоро надо. Надо скоро хрестить, бо... щоб ми вам уже його показали. Ви будете в шоці. Всі, я знаю, хочуть побачити нашого Давіда. Кожен хоче. Ще ніхто не бачив. Є предположення. Десь в якихось кадрах відео я палив, да, там. Ну, все одно чіткого зображення, ні лиця його ніхто не бачив, не глаза, який він. Ну, блін, це бос молокосос буде красунчик. Ніхто його не видел, але все вже обрачували красиво. А, да, да. Кстати, ніхто не бачив? Ні, ну це делають комплімент, кажуть, бо батьки красиві, кажуть, що дружина, ну Ніка кажуть, красиві. Так що... Я піду теж щось поїм. А під холодний персик, знаєш, як вкусно зараз? Так ти що? Я боюся, ця пляска наєдині залишилася. Ну нічого, що ж ти, це просто важко. Давай, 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 соси сусу. Сасамба. Сасамба, блин. Так я тільки уклав його спати, інакше він не хоче. І то ще щось там, блин, м'явчить. Бусинка папіна, да? Папіна бусинка. Папіна маленька бусинка, да? Мій маленький котеночок. Мій самий-самий-самий-самий-самий-самий красивий. Мої ножки. Ножки-капітошки. Мій льолік. Не хочу спати тільки в такій позі, це ліг. Я вже його і тигр на ветки, ви знаєте, цю позу на руки держав, і ніяк. Покормив вже дуже багато, він з'їв. Новий метод, як успокоїти свою дитину, це треба положити його на груди до себе. А коли він вже починає храпіти, тоді вже можна його перекладувати, але не знаю. Ще дуже страшно його перекладувати. Пробуй. А? Пробуй. Давай. Шок-контент. Миссия невыполнимая.
Сейчас иду, о боже мой. Маму отпустил на один час погулять с подружкой, с Кристиной, все. Плаче, плаче. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бегу, бегу. Боже мой. Вот так вот папа остався с дитиною. Забачите, у нас уже сразу прокипячені. Ці я сразу ставлю, 20 секунд відчитую, воно чуть-чуть тільки підігрівається, це вже кипячена вода. Сразу стоїть у мене корм, його корм, не знаю, прикормка. Внутрі лон один, я його це сразу буду зараз кормити. Ніка пішла хоч погуляти. Боже мой. Боже, дитина моя, котик мій, ну що таке? Ну, боже мой, а кричить, а розривається, манюня. Папа тут, папа тут, папа тут, все, папа тут, боже, це піпец, папа тут, моя, папа тут, ля. Кажуть, уже мы назвали тебя в детстве Лёликом, а ты теперь ля делаешь. Ля, Лёлик. Крысёныш мой. Сейчас. Боже мой, это какой-то жах. О, боже мой. Боже, я перегрів чайник. Просто перегрів. Ну хорошо, что у меня есть еще такая вода. Бачите, мы оставляем, закрываем ось вот так вот плотно. Є така вода кипячена, вона прохолодна. І така. І отак от я 120 грам міряю, потім розбавляю і мішаю. Ужас. Просто ужас. Зараз теплі і чуть-чуть холодної. Все. Все, тепленьке. Боже мой, розривається. Просто розривається. Чуєте, як кричить? Це якийсь жах. Це просто жах. 4 ложечки надо, ребят. Ті, хто не знає, якщо у вас дитина вже там їсть по 120 мг, то треба 4 ложки. Все. 4 ложки цього, потім капаю каплею ці, блін, куплатон. Вони обов'язково нужны. Боже мой, малыш мій. 4. Раз, два. Все, даже більше, чем 4. Накапав. О, боже мой. Це жесть. Ну, представьте, як я з ним ночью сам сижу. Тепер 10 секунд десь треба змішати це все. О боже мой, син! Оце так хоче їсти, проснувся. 3 часа поспав. Все, папа тут. Все, папа тут. Все, папа тут. Голодний, а голодна моя дитина. Боже, яка вона голодна, як він хоче їсти. По 120 грам даю йому завжди. Поки так їсть. Блін, роздер, ну що ж ти роздер? Блін, Давид, до крові роздер собі на щочки. Ну що ж це таке? Ну що це папі оце таке горе, оце бере і робить. Давид, це наскільки жадний, 3 часа не їв і роздирає собі щоки. Ногті всі бояться йому. Так, столбик. Бігом, столбик. Бігом, столбик. Все. Столбик. Давай, отрижку пускаємо. Давай, поки отрижку не пустиш, не пущу. Столбик. Ну це там дочекати поки. О!
О! Ну, крещеныш мой. Кто це роздер? Все. Мама сейчас прийде, мене приб'є, блін. На. От так от, ребята, і воюємо. Це 2-3 рази він робить стовбик. Обов'язково, треба було з Ригою. А з Ригою нормально, коротше, а тришка така, що мама родна, блін. Це все, блін, півбанки молока нафін виливається. І не знаю, що таке, наче акуратно ложу його. Голубоглазий. Давай, мами нема, да, маму відпустив. Папа відпустив маму на часик, да? Щоб мама з Крістіною погуляла. У Крістіни теж Давид. Теж малюка звуть Давид, але йому тільки 5 місяців. Всі в один год родились, ще 2 Давида. Да? У нас 2 Давида тепер. Ну це ж надо так. Ну маму теж треба відпускати. Мама теж повинна гуляти. Ну що ж це мама сидить і сидить. В нашому новому місці для неї. У мами тут ще є. У мами дуже багато людей в інстаграмі, да, вона популярна. А, Давид! Ну хто це царапає? Ану бігом убрав. Диви, росомаха. Наконец-то. Що ти так довго? Чого погуляли? Казала час. Ну извини. Ви хоч не пили там нічого? Ні. Ану дихни. Ану дихни. Що пило? Чого? Та нічого ну, не чесно пила. Скажи. Женя, ну, чого? Пообіцяй, просто чесно скажи. Маленька прогаліна пила зелена. Ну я ж казав, що щось пила, по-любому. Ну, чуй, Кристина... ти ж мені обіцяла, що ти пити нічого не будеш. Ізміни. Ну сьогодні праздник нашого ребенка, ну я з подружкою вийшла. Ну маленька, бо на одне я друге. Баночку? Да. Так ти ж сказала отак. Ну, баночка маленька, фраголіна, вона зелена, я красна. А, ви на одну на двох? Чи ні, вона зелена, я красна, так вона ж маленька. Ну, ладно, хорошо, сьогодні я розрішаю. А чи ти опійди? Не обмануй мене просто. Бо ти мені сказав, що ти не п'єш. Ізвини. Якщо сьогодні не праздник, я тобі говорю, зараз би дуже втручаю. Ну, ізвини. Ну, я ж не так часто виходжу. Тільки тут не пий тоді ту банку, хорошо? Хорошо. Там допию ту, що тобі осталось, і не пий, бо це дуже дофіга. Я розумію, що хочеться. Ти знімаєш? Я? А просто це, що тебе не було, я тут з малим, блін, і кормив, і він і плакав. Кажу, мама пішла погуляти, а він не этот. Давай знімемо розпаковки поки що. Він спить. Не хочеш? Зараз? Ну, давай. Мені треба машину ставити. Ну, давай на 5 минут, ну розпакуємо і все, і поїдеш. Треба спочатку поубирати, Ніка. Я зараз поубираю, давай її розпакуємо. Ну що, відкриваєш? Так, Іванова Ольга Геннадійовна. Друзі, ще прийшла одна посилка, ви помните, я забирав. Зараз не хочу відкрити, подивитися, що тут. О, так. Що, ждала? Масочки з коалой. Ой, красиві, мені подобається тут. Це з коалой. Клас. Щіточка для прорізування зубів. Вау, це коли зуби у нього будуть різатися. Нічого собі, я і не знав, що є таке. А як воно відкривається? Ну, акуратно. Давай, давай, давай. Ай! То там десь... А, от тут, наверное. Угу. А, о! Прикинь, я даже не знаю, що це таке. Це спеціально, наверное, для таких... Блин, це піпець, наші підписники знають більше, чим ми взагалі знаємо все. Вау, это все когда жесть. Зубы будут резаться, вот это да. Это очень нужная, наверное. Мы даже... Ух ты! Вау! Вау, как красиво! Боже, все новенькие, с бирками, мама не говорит. А как этот красота. Мультик назывался с собакой? Гуфи, по-моему. А, Гуфи, точно. Микки Маус, Гуфи. Блин, боже, какие красивые. Оля, да, зовут? Да, я его одна. Оля, да? Да, Оля, великий вам дякую. Я вас просто, ну, люблю. Вау,
сиди. Я тоже такое хочу. Носочки Микки Маус. Боже мой. Клас. Клас, да? Блін, Олечка, дуже дякую. Ти що, це, блін, наш, блін, боєць. Кектьова Дар'я Іванівна. Даша? Да. Спіт. Що, блін, проснувся, блін. Спіть, ребята, спіть, спіть, спіть. Ага, глаза вам відкрив, вже дивиться. А ну, що нам Дар'я прислала? Так. Андрюшка. Вау, скільки всього. Ой-ой-ой-ой-ой. Боже, как красота. С пингвинчиками. Это что это? Кофточка беленькая. А ему как раз, да, будет все? Вони невеликі, наверное? Ну, может, немножко великие пока что. Большие. Боже, кофточка. Боже, сколько продают вещи, мама не горюет, блин. Класс. Вот это мне нравится пока что. Диви, как цвет похожий. Одно с одним. Да? Вот, кофточка. Это кто-то скромный был такой, один выдержанный цвет шапочка. Боже, да. Сколько у нас шапок, я уже не знаю. Блин, мне кажется, что дней в месяце, блин, не так много, как у нас шапок. Я тоже думаю. Еще одна. Нормальники. Дядя Эдми, папа и я. А когда же будет мама? Ну, мама тоже всегда с нами. Ой, класс. Ой, класс. Голубая, я такой люблю. Боже мой. Станиськи. Станиськи. О, это как раз на него, наверное. Вот сейчас можно уже буду одевать. О! О! Класс! Это, кстати, тоже, наверное, на него уже. Ну да, кстати, я тоже думаю. Точно-точно. Так что отбираешь сразу, что можно. Комбезик. Комбезики. Это прям вообще сейчас, наверное, почти подписчики все на него. Да блин, его можно ничего не покупать, подписчики постоянно. Да нам сколько на... Ой, классные штаны, мне нравятся. Эчин, да. Класс. Ну мне вот тут костюм, а то еще Оля, блин, вообще просто зашел мне. А, тощий, блин, вот этот. Вообще класс. Вот это нам Оля и Даша прислали, вот это дякую, класс. И штанишки тоже, наверное, все, вот эти штанишки можно уже одевать, классно, будешь красивый. Класс. Охренеть. Девочки, дуже вам велике дякую. Как, подожди. Дарья и Оля. Даша и Оля, спасибо большое, класс. Да, блин, мне так никогда не дарили в жизни, как малому. Прикинь, ему только месяц, а сколько всего ему уже... Нам присылали и надарили. Да. Столько вещей, всякого такого, блин, добра. Ему даже не нужно ничего присылать, блин. Твои друзья покупают памперсы постоянно. Да, подписчики постоянно дают. Присылают вещи. Нам все дают, нам так допомагают, нам люди до такой степени допомагают. Вам дуже, девочки, всем дякую. Ми вас дуже любимо. Дуже любимо. Дякую вам, ви настоящая наша сім'я, настоящие наші друзі. Да? Да. Ладно, ты им занимайся, я пишу этот... Я пописаю, пойду. Давай. Носи все шарики, блин, так висят.